В ефірі кореспондент репортеру. Ми знаходимося на міській виборчій територіальній комісії. Тут зараз перебуває велика кількість людей. Усі вони представники від різних територіальних виборчих комісій. Бачимо, що людей в приміщенні дуже багато. А ми не забуваємо, що в країні епідемія COVID-19, і це дійсно є небезпечно, що на такій площі так багато людей. Давайте поспілкуємось. Ми вже поспілкувалися з деякими людьми. Знаємо, що черги вже були з 6-7 ранку біля міської територіальної виборчої дільниці. Давайте поспілкуємося з людьми, оскільки вони тут вже чекають. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі. От вже люди просто втомилися від очікувань цих, тому що дійсно нелюдське відношення. Всі в таких умовах сидять на коробках, сидять на цих бюлетенях і не мають вже змоги навіть спокійно себе почувати. Скажіть, ви з коментарів? Скільки ви вже тут знаходитесь? По часу? Годину? З двох часов. Це дуже багато. Скажіть, як вам условия, які тут є? Ну, а ви самі не бачите. Ну, які можуть бути условия? Все, як говориться, все для людей. Скажіть, а це ваші перші вибори? Чи... Ну, як в комісії, да, в територіальній комісії перші. Тобто ви ще не знаєте, як було раніше? Може, хтось з вас знає, як раніше було? Ні, ну, по наслышки знаю. Ну, в цьому році говорять про те, що в цьому році це не вибори. Это пародия на выборы, и это касается и самого процесса избирательного, и касается самого, ну вот здесь все, что происходит. То есть организация никакой. Поскольку людей вот заходят саме у це вже приміщення, де можна здати вже всі бюлетені? По сколько времени или что вы имеете в виду? По сколько людей туда заходит? Ну вот они пускают вроде бы как по 8, по 10 человек. Сказали, что минут 15-20 на одну группу людей. Ну вот мы уже, наверное, час ждем. И вот, наверное, одни или две группы вышло. Все, остальные так и до сих пор еще не вышли. Тобто ми бачимо, дякую вам, ми бачимо, які тут умови, як дійсно довго люди очікують на те, щоб отримати цей час. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже очікуєте? Очікуєте того, щоб отримати якийсь, здати в першу чергу бюлетені, з якої години ранку вже? Ну, вже... 3 часа. Вже 3 година. Скажіть, як вам умови? Ось всі люди сидять на бюлетенях, на коробках, взагалі? Нету ніяких условий для ожидання, щоб здати. Скажіть, це ваші перші вибори? Ні. Чи завжди ось такі умови роблять міські територіальні виборчі комісії для членів? В принципі, так, про це не думають. Скажіть, а взагалі ці вибори ось місцеві якось відрізняються від тих, що були парламентські або президентські, тому що знаємо, що ще досі деякі комісії міста Одеси не закінчили свою роботу, ще йде підрахунок голосів. Тобто є такий механізм затягування. От. Просто більш складні підсчети. Із-за нових бюлетенів. Так, в принципі, все те ж саме. Дякую вам. Я пропоную подивитись ще більше на масштаб проблеми, яка є у міській територіальній виборчій комісії. Я пропоную спуститись на етаж нижче. Ось ми бачимо, що на сходинках вже люди сидять, тому що дійсно немає місця. І щоб хоч якось зберігати карантинний режим, люди от намагаються не створювати натовп, щоб дійсно почувати себе в безпеці, як мінімум. Давайте ще спустимось ось напроліт вниз. Вітаю вас, телеканал «Репортер», ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже очікуєте за часом, щоб здати бюлетені? Десь 3-ю годину вже стою.
Як вам умови, які зробила міська територіальна виборча комісія для членів інших територіальних виборчих комісій? Ну, на даний час ми бачимо, що умови не забезпечені. Це і дотримання дистанції, і маски, і тому подібне. Я думаю, що треба було більше зробити окружних таких дільниць, тому що дуже багато у нас виборчих дільниць приїжджають. Тому, коли ви очікуєте вже нарешті здати всі бюлетені, є якісь прогнози, можливо, з вами спілкуються, вам кажуть, скільки по часу ще? Співробітники роблять списки, за якими дільниці кожний член комісії підходить, дивиться номер своєї виборчої дільниці і може заходити здавати протоколи. Тобто все в порядку онлайн-черги, я правильно розумію? Так. Добре, скажіть, а ось карантинні умови, вони зберігаються, на вашу думку? Ну, ми можемо бачити, що ні, не зберігаються. Це об'єктивно. Дякую вам. Ми продовжуємо слідкувати. Давайте ще спустимо, щоб ви ще більше зрозуміли масштаб цієї проблеми. Ось ми вже спускаємось на перший поверх. Нагадую, що тут ще не всі територіальні виборчі комісії, тому що деякі з комісій міста Одеси ще продовжують свою роботу, продовжують підрахунок голосів. А ми зараз ще поспілкуємося з тими, хто вже тут. Вітаю, телеканал «Репортер», ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже очікуєте за часом на те, щоб здати бюлетені? Ми дуже недовго, 5 годин. Як вам умови, які створила міська виборча територіальна комісія для інших членів комісії? Ми вже зробили електронну чергу, так вже легше. А так люди були просто тут на вході. А як ви оцінюєте те, що люди ось просто сидять на сходах і все? Що не зберігається? Ви знаєте, що у нас країна бідненька, ні стульчиків нема за що купити. Ну, що? Що навіть не зберігається карантинний режим, тому що ми знаємо, що зараз COVID-19, як мінімум повинна бути дистанція, але як її тут зробити, коли стільки натовпу тут? Ось прокоментуйте це. Нема в нас хворих, нема, в нас і молоді, і здорові. Так, дякую вам, ми ще поспілкуємося. Я пропоную вийти на вулицю, щоб ще ж більше побачити масштаб цього всього. Ось ми бачимо, що не тільки в будівлі вже створена черга з 3 поверхів, а ще й на вулиці люди очікують на те, щоб здати свої бюлетені. Я нагадую, що це ще не всі комісії міста Одеси, тому що більшість з них ще продовжують свою роботу. Давайте поспілкуємось Привіт за країну в смартфоні. За вот этот вот дурдом, который здесь организован. Это как называется? Люди комісії? Да, я член комісії. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже очікуєте? На ногах ми вже вторі сутки. Другі сутки, тобто вже рахунок де на 48 годину. З моменту відкриття дільниці ми ще не ложились спати. Скажіть, а умови ось те, які зробила міська територіальна виборча комісія? Які умови? Вони є? Прокоментуйте. Вони є, ці умови? Умов нема. Просто нема. Членів избирательной комісії, председателей, поліцейських, які прив'язані к нам, вони теж не можуть уйти. Просто за скот держать. Другого слова нету. И спасибо нашему президенту за країну в смартфоні. Следующих выборов, он может даже не надеяться выиграть в этом городе. Скажіть, ось ми вже спілкувалися з людьми до ефіру і чули, що... Та він і так їх не виграв. Він їх і так не виграв. І повірте, це живі голоса. От чоловік правильно прокоментував. Це живі голоса. Для страны надо что-то делать, для людей надо что-то делать, чтобы тебя уважали и за тебя приходили голосовать, избирать. Мы спілкувалися вже ось з іншими членами територіальної виборчої комісії до прямого включення. Скажіть, будь ласка, ось прокоментуйте це, що місто спеціально затягує процес здачі виборчих бюлетенів.
як його підрахунку, так і його здачі. Це не місто. Це область здається. Це здається область. Місто сидить точно так же, ну, у них чуть-чуть коротше очередь. Там чуть менше времени. Ну, теж займає. Комісія в Малиновской администрации занимает где-то 20 минут. И идет движение очереди, 20 минут, да, большая очередь, но там чувствуется движение. Здесь, за целый день нахождения здесь, мы по лестнице поднялись на 3 ступеньки. Это жахливая ситуация, действительно, ну, надеемся. Вот женщину, члена комиссии, не знаю какой, забрала скорая. Просто скорая забрала и все. Потому что действительно уже другий день работы. Мы должны ради этих бюллетеней, вот ради этих мешков здесь лечь трупом. Ну, никому такие выборы не нужны. Дякую вам за комментар. Я пропоную еще поспілкуватися, ось вийти. Ось ми бачимо, що тут також сидять представники територіальних виборчих комісій і правоохоронні органи, які закріплені за цими комісіями. Ось скажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі, телеканал «Репортер», скільки ви вже очікуєте? З 12 часов дня. Як вам умови зроблення міської територіальної виборчої комісії? Ну, умови дуже погані, умови погані, не такі, як для нормальних людей. Ви перший раз на виборах? Ні, много. Раніше краще було проведення? Лучше намного. З чим це може бути пов'язано? Ми, можливо, з міською владою, яка спеціально намагається затормозити цей процес? Може бути і з цим. Тобто ви від цього не відмовляєтеся? Ні. Дякую вам велике. Я пропоную ще вийти, щоб подивитися, що не тільки тут, біля входу, а ще й на прилеглій території, біля міської територіальної виборчої комісії, також на усіх лавочках сидять люди, які очікують своєї черги, щоб здати бюлетені. Ми бачимо, що ось ще надходять з територіальних виборчих комісій люди, які нанесуть вже пакунки з бюлетенями. Вони також зараз займуть своє місце в черзі і будуть очікувати. Незрозуміло скільки. Пропоную ще поспілкуватись. Ось, наприклад, на лавочці ось сидять люди з пакунками, очікують також. Тому що дійсно на вулиці хоча б є свіже повітря, а в умовах пандемії COVID-19 знаходитись у будівлі в такій кількості осіб дійсно небезпечно для здоров'я. Ось я пропоную поспілкуватися ще з людьми, які очікують. Вітаю вас, телеканал «Репортер», прямо в ефірі. Скільки ви вже очікуєте? Ви у нас третій сьогодні, ой, не знаємо по часу. Где-то с часов трех, нет, с часов трех. Третьего годины. Скажите, яка ваша территориальная выборчая комиссия, дільниця? А я могу этого не говорить. Добре, це ваше право. Скажите, очікуєте ви ось коли здати вже свої бюлетені? Є якісь? Ой, очікуємо, только не знаємо, когда это будет. Вже... Может быть завтра. Может быть завтра. Тобто ви плануєте ночувати прямо... А куда? Нам еще мы не имеем права никуда дернуться. Уже все. Все, мы уголовная тут... ответственность, извините. Нас посадят. У нас полицейский с нами. И это умови створення міської територіальної виборчої комісії. Ну да. Прокоментуйте, що навіть людям не видали якісь місця у будівлі, можливо, якісь кабінети, можливо, ось. Ну, это же не мерзнут, это же мы мерзнем. Они сидят дома в тепле, а мы мерзнем. Или в домике. Потому что мы такие вот правильные и честные, мы попались. Но мы оптимистично настроены. Ну, мы смеемся. Дякуємо вам. Ось бачите, вже люди навіть жартують з цієї ситуації, тому що дійсно смішно, у яких умовах вони знаходяться, і якось держава про них піклується. А не забуваємо про те, що ми і обираємо керівництво даного міста, даної держави. Тож ми знаходимося біля міської територіальної виборчої комісії. Телеканал «Репортер» тримає руку на пульсі. Залишайтесь з нами.